Привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про конкурента Крудо, проект Zelvin Finance. Розглянемо його особливості та відмінності від Крудо, отож поїхали. Zelvin Finance – це запуск лише найкращих проєктів у космосі. Ставка. Якщо у вас є токени ZLV, ви можете відкрити криптодепозит і отримати від 8% на рік. Міст ZLV Bridge. Обмінюйте токени з ефіріум на Binance, щоб заощаджувати на комісіях і отримати доступ до криптобірж, таких як Pancake і так далі. IDO. Інвестуйте в криптопроекти, це як акції, тільки токени. Міст ZLV ERC20 до BSC. Zelvin Token Bridge – це протокол взаємодії, який дозволяє швидко взаємодіяти і економно переміщати свої токени. ZLV між мережами Ethereum ERC20 і Binance Smart Chain BEP20 мережами. Про Zelvin. Zelvin інтегрував операції з криптовалютою в наше повсякденне життя. Більше немає обмежень для покупок. Zelvin працює по всьому світу, а токени можна купити прямо на його веб-сайті. За кілька днів до будь-якого нового IDO детальна інструкція оголошується в офіційному телеграмі Zelvin Finance. Щоб взяти участь в IDO, вам потрібно відповідати таким вимогам, мати принаймні 100 ZLV на будь-який з пакетів стейкінгу, підключити свій гаманець на сторінці IDO та зареєструватися для участі. Якщо ви станете переможцем розіграшу, у вас буде можливість викупити жетони проекту. З юридичних причин деякі країни мають обмеження, і жителі цих країни зможуть брати участь в IDO. Країни, виключені з участі, завжди вказуються в правилах IDO за кілька днів до початку. За кожні 100 ZLV, надіслані до Zelvin Staking, учасник отримує один квиток. Участь у IDO не гарантує виділення на продаж. Призначення розподілу здійснюється на основі лотереї, яка проводиться серед усіх учасників, зареєстрованих в IDO. Утримуючи більше ZLV, ви отримуєте більше шансів виграти розподіл, оскільки кількість виграних квитків призначається окремими траншами, пов'язаними з кількістю поставлених ZLV. Чим більше квитків ви поставите, тим вище ваші шанси на виграш. Отож, Крудо має потужну систему відбору проєктів на своє IDO. Вони відшуковують проєкти, які виконують усі завдання по термінах і мають чіткий план майбутньої роботи. Тому проєкти, які виходитимуть на Крудо, можна не сумніватися. Як ми бачимо, IDO-платформа Zelvin Finance є непоганою, але її є однозначно куди рости. Крудо впорався зі всіма мінусами усіх IDO-платформ, а саме сповіщення про початок події переповненістю серверів під час продаж і безліч інших моментів. Тому в цьому протистоянні Крудо отримує впевнену перемогу.